Медаль за отвагу я получил в 44-м году при освобождении в Белоруссии. Та ні, мені вже не страшно. Я вже в свою комнату заходжу, вкриваюсь. Страшно, звісно, як ви думаєте. Це батько лично сам думав. Я ще малим тоді був. Тут дві комнати було. А це ну як назвати? От пісовне. Оце колодовка. І там комнатка ще була. Раптом такий тріск був, скрегіт і тріск, що відчуття було, що мозги вилазять. Це самі страшні хвилини в моєму житті були, коли я кричу «папа, папа, папа», а він не обзиває. Якщо б я зараз в силах був, я б пішов перший в оборону. Я б стояв би, десь допомагав нашим військам. От у мене є родственники. Вони обзиваються, от ми нічого не знаємо. Як нічого не знаємо? А ми так страдаємо зараз. Так жалості нема, у мене тепер і грамоти.